Добрий вечір. В ефірі BBC News Україна. У студії в Лондоні Марія Коренюк. І сьогодні у випуску. Марув не їде на Євробачення. Ви почуєте, хто може представити Україну на конкурсі. Вибори у Молдові. Ви дізнаєтеся, чому перемогла проросійська партія. І побачите одного із перших розумних роботів, якого винайшли в Англії. Скандали з Євробаченням набирає обертів. Переможниця національного відбору Марув вже не їде на конкурс. Про це повідомив суспільний мовник. Там кажуть, ситуація, яка склалася довкола відбору, має ознаки політизації. А за правилами Євробачення учасник має забезпечити неполітичний характер виступу. Нагадаю, Марув критикували через те, що вона виступає у Росії. Зранку співачка заявила, готова відмовитися від концертів. Утім, угоду із Суспільним не підписала, начебто через інші пункти, які назвала, цитую, кабальними. Переговори із наступним кандидатом Суспільне розпочне вже завтра. То що буде далі, аналізує музичний оглядач Володимир Бірюков. Справді, остаточний результат повинен бути не пізніше, ніж 10 березня. Тому що вже 11 березня відбудеться зустріч делегацій всіх країн, їх там 43, здається, у Тель-Авіві. Саме голова делегації повинен приїхати вже з контрактом, підписаним з артистом, і з музичним матеріалом, який буде представляти країну на конкурсі Євробачення в Тель-Авіві вже у травні цього року. І взагалі телеканал може змінити пісню, може змінити артиста і робити все, що хоче до моменту, поки не відбудеться зустріч делегації. Так як Євробачення йому вже більш ніж 60 років, подібні ситуації були, але артисти там самі відмовлялися. Така історія була, наприклад, в 15-му році у Німеччині, коли перше місце зайняв співак, він під час відбору сказав, я не хочу їхати, я просто виступив для того, щоб просто показати себе своїй країні. І замість нього поїхала співачка, яка зайняла друге місце. Ну, мені здається, буде та ж подібна схема. Якщо не поїде Марув, то поїде учасник, який зайняв найбільшу кількість глядацьких голосів, ну, тобто друге місце. А тепер до подій у Молдові. На парламентських виборах там перемагає проросійська соціалістична партія. Її колишній керівник Ігор Додон виступає за зближення з Москвою. Партія набрала майже третину голосів, утім цього недостатньо, аби сформувати уряд. Більше знає Ілля Барабанов. Натовп виборців намагається прорватися на дільницю. Це головний скандал парламентських виборів, що пройшли у Молдові на вихідних. Жителі самопроголошеної республіки вперше голосували так масово. Раніше активної участі у політичному житті країни вони не брали. Нам автобуси організувала адміністрація. Так, усі, хто бажає, усі, кому не байдуже життя у Придністров'ї, можуть проголосувати. Ми ж також, як Молдова, беремо участь у виборах. По той бік ріки – територія ніким не визнаної Республіки Придністров'я. Цього року її мешканці вперше обирають депутатів – парламенту Республіки Молдова. До цього ще з 93-го року у придністровців не було своїх представників у молдовському парламенті. Але рік тому все змінилося. Країну поділили на 51 одномандатний округ, два з яких дісталися придністровцям. Зупиняти каруселі і фіксувати порушення на дільницях у молдовських селах виїздили лідери опозиційних партій. Ви знаєте політичні партії у Республіці Молдова? Лідера блоку АКУМ Майю Санду ми побачили в селі Кріуляне, біля дільниці, де голосували жителі Придністров'я. Звісно, вони громадяни цієї країни, але нам не дозволяли і не дозволяють проводити там виборчу кампанію. Ці люди не знають, які є політики в Республіці Молдова, які у нас партії, за що ці партії виступають, або що вони збираються зробити. Ми вже сьогодні можемо сказати, що ці вибори не є вільними і не є правильними. На дільницях, де голосували жителі Молдови, подібного ажіотажу не було. Загальна явка виборців склала близько 50% і виявилася найнижчою в історії парламентських виборів з моменту оголошення незалежності країни. Людям зараз стільки навішали.
Людям зараз стільки навішали, як то кажуть, на вуха, що досить складно розібратися простому виборцю. Такої брудної виборчої кампанії, як ця, ще не було. Така грязна збирательна кампанія, як ця. За партійними списками блок Майї Санду фінішував другим. А формальну перемогу отримали проросійські соціалісти на чолі з президентом Ігорем Додоном. Тепер партіям, які прийшли до парламенту, потрібно домовлятися про створення коаліції, яка зможе сформувати новий склад уряду Молдови. І до інших тем. Лідери латиноамериканських країн обурені відмовою президента Венесуели від гуманітарної допомоги. Про це вони заявили на зустрічі у Боготі. Нагадаю, у суботу за ініціативою опозиції до Венесуели мали завести допомогу із Колумбії та Бразилії. Та за наказом президента Мадуро кордони закрили. Утім, не усі військові погодилися виконати наказ. Із солдатами-дезертирами спілкувалась Орла Герін. На мосту, що став полем бою, досі тліє згарище. Вантаж такої необхідної венесуельцям допомоги тут згорів дотла. Бо військові, за наказом президента Ніколаса Мадуро, заблокували гуманітарну колону, яку організувала опозиція. Але дехто не виконав наказ і вирішив натомість стати дезертиром. Уже понад сотні венесуельських військових утекли за кордон. Нам вдалося поспілкуватися із групою венесуельських дезертирів, які переховуються у церкві прикордонного колумбійського міста Кокута. Вони бояться за своїх рідних у Венесуелі, тому їхнє обличчя закрито. За нашим прикладом підуть багато інших, бо багато військових готові до цього кроку. Вони розуміють, що саме зараз найкращий час позбутися диктатури і звільнити Венесуелу. Ми не можемо залишатися рабами, ми повинні звільнитися. Ці чоловіки розповіли нам, що стали дезертирами задля своїх найближчих і задля своєї країни. Вони кажуть, Ніколас Мадуро розділив народ. У Венесуелі вже зараз точиться громадянська війна. Я бачив це на мосту. Венесуельці кидалися одні на одних з камінням, а солдати стріляли у своїх співвітчизників. Серед тих, хто склав зброю, сержант-майор і лейтенант Збройних сил Венесуели. Обидві жінки тепер далеко від своїх дітей. Вони кажуть, що просто не могли виконувати наказу стріляти у цивільних. Було дуже важко. Я думала, як же мені відкривати вогонь по своїх. У мене виникло тверде переконання, що це неправильно, що ми хочемо іншої, кращої Венесуели. Ця жінка каже, що багато військових і навіть офіцерів прагнуть змін. Однак, як тільки хтось наважиться підняти голос проти влади, вони зникають. Таке сталося з однією її колегою. Вона прокоментувала щось на WhatsApp, її ось уже місяць немає. До неї додому прийшли і її забрали. А в неї маленька дитина, і цю дитину, немов якогось собаку, залишили сусідам. Усі ці солдати розповіли нам, що військове командування пов'язане з Ніколасом Мадуро корупційними зв'язками. І вони переконані, що президент готовий на все, аби тільки залишитися при владі. На богослужінні у цьому храмі серед вірян колишній генерал Збройних сил Венесуели. Він утік із країни кілька місяців тому. Моляться за майбутнє Венесуели. Країни, на чию долю випало так багато страждань, і майбутнє якої дуже непевне. А далі коротко про інші події у світі. Влада Південної Кореї вважає, на саміті США та КНДР можуть домовитися про припинення Корейської війни. Формально вона не закінчилася із 53-го року, діє перемир'я. Дональд Трамп та Кім Чен Ын у В'єтнамі також обговорять проблему ядерного роззброєння Пхеньяна. Утім, шанси на укладання угоди невеликі. Міжнародний суд ООН постановив, Британія не може претендувати на архіпелаг Чагос в Індійському океані. Маврикій каже, віддав острови Лондону в обмін на незалежність ще у 65-му році. Цього рішення чекали майже 2000 жителів архіпелагу похилого віку, яких виселили британці. Також це вплине на статус військової бази США на Чагосі. У Бангладеш пасажир взяв у заручники члена екіпажу літака та погрожував увірватися до кабіни пілотів. Літак здійснив екстрену посадку, ніхто не постраждав, але згодом виявилося, що нападник використав водяний іграшковий пістолет.
І, як завжди, на початку тижня наша рубрика «Архіви». Сьогодні вирушимо у 40-ві, коли у Британії винайшли один із перших розумних роботів. Що він умів робити? Дивіться. Це будинок невролога Грея Вальтера у Бристолі на південному заході Англії. У лікаря було хобі – створювати невеликих роботів. Він спеціально робив їх не схожими на людей і називав черепахами. Машини реагували на світло і дотик і відтворювали рухи. Це Ельзі. Фотоелемент, який крутиться над її корпусом, працює як око. Робот рухається у напрямку джерела світла, коли його бачить. А якщо із чимось стикається, то від'їжджає. У робота Ельзі був брат – Ельмер. Це домашній улюбленець дружини Вальтера. Ельмер працював так само, як і Ельзі. Розробник казав, що його роботи поводять себе як проста двоклітинна нервова система. Він вірив, якщо додати більше клітин, то роботи зможуть виконувати більше завдань. Однак у робота Ельзі була одна перевага. Коли її батарейка сідала, то машина автоматично прямувала назад у будку для зарядки. Завдяки цьому Ельзі була значно активніша, ніж її брат. І на завершення не можемо не згадати про Оскар. Минулої ночі у США роздали заповітні статуетки. Нагороду за найкращу чоловічу роль отримав Рамі Малек. Він зіграв Фредді Меркюрі у «Богемній рапсодії». Найкращою акторкою стала Олівія Колман за роль королеви Анни у картині «Фаворитка». У Махершали Алі Оскар за найкращу роль другого плану у «Зеленій книзі». А от сама «Зелена книга» стала найкращим фільмом року. Саму ж атмосферу Оскара можете відчути далі. Далі ми зібрали найцікавіші кадри. На цьому всі новини на сьогодні. Нагадаю, ми виходимо наживо в ефірі громадського та на сайті bbc.ua із понеділка по п'ятницю рівно о 9 вечора. А всі випуски програми можете знайти на нашому каналі у YouTube. Дякую, що дивились, і побачимося завтра.